політична ситуація іноді змушує журналістів перевтілюватися у туристів. Жодних телекамер, мікрофонів, посвідчень. Квиток, рюкзак і телефон. От і увесь потрібний багаж. Приїжджаю з Києва з головою просто таки набито інформацію про Крим. Ну, перша інформація, яка дісталась мені на пероні, це те, що потрібно перетнути кордон український та російський. Ну, подивимось. Дилема з перетином новоствореного кордону у кримському Джанкої була вирішена просто. На незвичне прохання ваш паспорт, показуєте документ і вуаля, ви на невизнаній території. Пейзажі Севастопольської бухти вражають, от тільки не знаєш, чому приділяти більше уваги – природі чи російським триколорам. Севастопольський футбол опинився у полоні політичних розбірок міждержавного масштабу. Серед цього конфлікту думка простого вболівальника-таксиста, як і раніше, нікого не хвилює. Такої угрози явної, там, от цих от, як вони, грубо говоря, бандерів. Да, там, їх там правий сектор називають, на самом деле не було. Ну, не було б здесь. Просто те, хто прийшов там к власті, вони, блін, зробили огромну просто ошибку, що вони відмінили цей закон на язиках. А здесь тільки цього і чекали на самом деле. На самом деле здесь цього тільки і чекали. В Севастополі і там, взагалі в Криму, цього чекали вже 20 з чим-то років. Керівник безпеки переймається організацією матчу, але реальність виступає проти. Ці питання обговорювалися із руководством міста. Из УВД города Севастополя. То есть я думаю, что вопросы безопасности будут обеспечены и команды могут ехать сюда без проблем. Ситуация в Крыму спокойная. Ну, ничего не предвещает того, чтобы были какие-то конфликты, стычки. Навіть якщо Карпати приїдуть, обіцяють спокій. Я думаю, что с нашей стороны точно ничего. Если они приедут без пластики свои и лозунгов, то их тут точно никто не тронет. Усі ці історії є невеличка за своїми фізичними, по суті, розмірами, проте величезна за своїм духовним наповненням деталь, а саме прапор України, яка може завадити проведенню матчів у Севастополі. Його теперішня відсутність на стадіоні – дипломатичне рішення керівництва задля уникнення неприємних інцидентів. Проте за всіма нормативними документами він має майоріти над ареною впродовж матчу. Тиждень тому Севастополь готувався приймати клуб зі Східної України. Здавалося, харківський металіст не мав би викликати ніяких претензій у місцевої публіки. Проте харків'яни неочікувано змінили рішення і факсом повідомили, що відмовляються їхати до Криму. Ми спілкувалися з Едмаром і просто по-дружськи поговорили. І він розуміє, що ситуація нормальна, нормальна, как для страны. Готовы были встретить их на железнодорожном вокзале Симферополя и сопроводить сюда автобус в обычном режиме. Ну, почему-то премьер-лига приняла решение, что нужно перенести матч. Возможно, нежелательный приезд болельщиков. Згадайте минулорічні інциденти, наприклад, на матчі проти Чорноморця. Ось це дійство підштовхнуло керівництво клубу до створення посиленої фан-зони. Вона чудово вписується у нинішню ситуацію. Ми предусмотрели многие меры безопасности дополнительные, в частности, вот поставили это ограждение. Это фан-сектор команды гостей. То есть мы попытались максимально ограничить фізичний контакт наших болельщиків з болельщиками команди гостей. Якщо ситуація на півострові не зміниться, Ангел Червєнков так і не зможе подолати неангельське прокляття домашніх матчів. Адже за два періоди роботи з моряками він так і не зіграв у Севастополі. Матчі сезону 2010-2011 Червєнков проводив у Сімферополі, а зараз і такий варіант виглядає нереальним. Позиція руководства. Примерно мы все хотим очень играть здесь, конечно, в Севастополе. Футбол – это для болельщиков. Наш герой-вболівальник не сумнівається у безпеці проведення матчів. Втім, легко говорити тому, хто на севастопольських вулицях як риба у воді. Та чи готові до експериментів чужинці?